Про оперативну обстановку на Таврійському напрямку просто зараз розпитаємо у нашого наступного спікера. Це Валерій Шершень, майор-речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Валерію, ми вас вітаємо. Добрий день. Вітаємо вас. Доброго дня. Отже, пропоную розпочати таки з оперативної обстановки. Яка вона є на цю годину? За минулу добу в ході ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках без змін противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. Наші ударні підрозділи закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бердянському напрямку українські штурмовики у районі Старомайорського мали черговий успіх, просунувшись вздовж лінії фронту від півкілометра. А також мають просування до 750 метрів у глибину противника. На Мелітопольському напрямку в районі Роботиного у зв'язку з щільним мінуванням положення наших форвардів без змін, серед першочергових заходів на зайнятих рубежах розмінування – під прикриттям активно працюють групи розгородження, решта в готовності до подальших наступальних дій. Себе дуже добре показала техніка, що її нам надали міжнародні партнери. Це інженерні танки «Вісенти» та «Дакси» німецькі. Вони себе дуже добре показують, бо забезпечують максимальну живучість екіпажів при підриві. Вони діють у комплексі з піхотою, у штурмових групах розгородження. При цьому злагодженість має бути максимальною. За минулу добу у ході ведення оборонної операції угруповання «Таврія» на Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки в районі Первомайського. Ворог завдав авіаційних ударів біля Новокалинового, Авдіївки та Невельського. У той же час здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів, зокрема це Авдіївка, Ласточкине, Водяне, Первомайське та Карлівка. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Красногорівки та Мар'їнки. Ворог обстріляв Красногорівку, Побєду, Георгіївку, Максимільянівку. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Рівнополя. Здійснив обстріли прилеглих населених пунктів, зокрема це Парасковівка, Новомихайлівка, Вугледар, Благодатне. Протягом минулої доби ворог 17 разів атакував наші позиції по всій лінії фронту. Під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили всі атаки російських окупаційних військ без втрат позицій. Щільний вогонь авіації – це 17 авіаційних ударів, також 17, а також зафіксовано 6 ударів дронами камікадзе типу «Квадро». Проте найбільше дошкуляють «Лансети». Крім того, застосовуючи танки, реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію, ворог здійснив 515 обстрілів. Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали 1289 вогневих завдань. Зокрема, у ході ведення бойових дій ракетні війська завдали 9 ракетних ударів. Цілями було обрано стартові позиції ЗРК «Бук», вогнева позиція 2,65 «Мста-Б», по станції РЕП «Борисоглєбськ» також ми завдавали ударів. По стартовій позиції ЗРК «Тор» були завдані удари. По вогневій позиції 2С7 «Піон» по станції РЕП «Житель». За минулу добу наша артилерія використала понад 7550 снарядів і боєприпасів. Втрати ворога вбитими, пораненими і полоненими склали безповоротні 84 окупанти, санітарні 117 окупантів, один у полоні, знищено 25 одиниць озброєння та військової техніки противника. Валерію, де на сьогодні зосереджені найбільші сили окупантів? Найбільші сили окупантів зосереджені в районі Мар'їнки. От, через те, що ворог там постійно здійснює штурмові дії, і для нього залишається завданням номер один – оволодіти містом і, відповідно, отримати, здобути певний оперативний простір для, як він вважає, просування в наші тили.
Пане Валерію, я читала інтерв'ю одного з бійців, який зараз перебуває на запорізькому напрямку, і от він говорить, що на Запоріжжі росіяни збудували таку систему окопів, що вони просто замурували все в бетон і понаривали там нори. Наскільки така практика поширена? Треба в цілому говорити про оборону нашого противника на півдні. І саме ми говоримо про ті напрямки, де здійснюються атакувальні дії наших ударних підрозділів, йде відповідно наступальна операція, і ці лінії оборони у ворога, вони сягають одна лінія, друга, подекуди навіть третя лінія є. Її глибина до 70 кілометрів. Тобто можна собі уявити, що в цих лініях оборони абсолютно все присутнє. І на дальніх підступах до цих ліній оборони і зуби дракона, і великі траншеї. От. Ну, це дуже довго про це розповідати. Звісно, ми володіємо всією інформацією. І треба сказати, що переваги ворога в небі, в живій силі, в озброєнні та військовій техніці Сил оборони Таврійського напрямку в обороні не втрачають позиції, а в наступі ми просуваємося вперед. Ініціатива і маневри з нашого боку призводять до певних успіхів. І, як сказав наш бригадний генерал Олександр Тарнавський, командувач угруповання військ Таврія, що не буває такої оборони, яку не можна подолати. Ви зазначили, що серед безпілотних систем ураження, які використовує ворог, найбільше дошкуляють ланцети. Що ви маєте на увазі, коли кажете дошкуляють? Ми говоримо про те, що ворог має перевагу в небі. Це дозволяє йому застосовувати в тому числі безпілотні апарати типу «Квадро». Це просто нальоти на ті позиції, де ворог вважає за потрібне їх робити, і відповідно таке бомбардування з неба відбувається за рахунок дронів камікадзе. Та якщо говорити про напрямки нашого наступу і просування, то там само там ворог використовує ці системи. Пане Валерію, моніторингові пабліки, от не можу, де я це знайшла, але читала цю інформацію, повідомляють про вибухи в тимчасово окупованому Токмаку. Що вам про це відомо, що відбувається? Ми наразі аналізуємо і збираємо всю інформацію, притримуємо інформацію з фронту і з певних тактичних міркувань, що противник не зміг зрозуміти наші дії та розгадати наші плани, притримуємо інформацію. Ми неодноразово наголошували у наших ефірах на щільному мінуванні територій, до якого вдалися окупанти, щоб утримати свої позиції. Водночас, впродовж останнього часу, фактично у ледь не кожному пакеті допомоги, який надходить нам від наших союзників, є якась техніка, яка предназначена саме для розмінування, і про успішні результати її роботи ви от буквально щойно згадували у нашому ефірі. Якщо говорити в цілому, надходження цієї допомоги, яким чином впливає на проблему замінованості територій, чи стало легше просуватися нашим бійцям у зв'язку з тим, що більше країн надають для виконання цього завдання більше потрібного обладнання? Вона є. Ми дякуємо нашим партнерам за надання такої допомоги. Інженерна техніка для нас важлива при розмінуванні, але ми повинні дуже добре розуміти, що для росіян це ціль номер один. Вони прекрасно розуміють, що треба обрати наше просування, і буквально полюють на цю техніку. Тому тут наше завдання ускладнюється ще й тим, що вона повинна працювати під прикриттям. А для цього треба унеможливити активність ворога. От, і діяти також завдяки артилерії та ракетним ударам. Пане Валерію, а як часто на запорізькому напрямку ми використовуємо касетні боєприпаси? Чи використовуємо і які наслідки їх застосування? Ми не коментуємо цю ситуацію. Це дуже грізна, потужна зброя, яка нам потрібна.
касетні боєприпаси нам потрібні перш за все для більш швидкого та ефективного розмінування. Про це неодноразово говорилося і наголошувалося. І якщо ми будемо, і якщо ми використовуємо, то в рамках права, міжнародного права і тих зобов'язань, які ми взяли на себе, це також на цьому наголошував бригадний генерал, командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Дякуємо вам за інформацію і за вашу службу на захисті України. Валерій Шершень, майор, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на прямому відеозв'язку.